Рік тому сестра Юрія отримала невтішний діагноз. Їй необхідна була трансплантація кісткового мозку. В Україні, на жаль, якщо ти старше 18 років, такого не роблять. Єдиним варіантом було це пошук рятування, скажімо так, за кордоном. Нас прийняли в Польщі, зробили таку операцію, я був донором для неї, дякувати Богу, підійшов на 100%. І після того вона вирішила, що є два варіанти, або повертатися до звичного ритму життя і жити так, як жили до того, або спробувати щось міняти в цій країні. Ця ситуація спонукала молодих людей створити самостійно реєстр донорів кісткового мозку, аби простіше було знайти потрібного донора. Тернополяни почали цікавитися, як цей процес відбувається за кордоном, а на місці таку ініціативу взялися підтримати міська рада. Зразок ДНК, цей мазок щоки, відправляється в Німеччину, там вони роблять аналіз і сюди відправляють дані на зберігання. Так? Тобто, загалом виходить, що вже біля 200 конвертів розіслано людям, 70 конвертів вже отримано з Німеччини, 72, ще 30 відправлено в Німеччину на аналіз. Ми були зобов'язані підтримати дану ідею. Ця ідея – це певна реакція на глобальну проблему в Україні, на проблему донорства, на проблему прийняття законодавства про трансплантацію органів там і так далі. Тобто є. І, власне, ще раз повторюся, що унікальність в тому, що ініціатива пішла знизу. Ініціатива від тих людей, які безпосередньо стикнулися з проблемою. Трансплантація кісткового мозку – інколи єдиний шанс на порятунок для тих, хто цього потребує. Єдиний реєстр донорів, в якому б зберігалася вся необхідна інформація за світовими стандартами, може спонукати до вирішення цієї проблеми в Україні.